В ефірі телекомпанії «Круг новини» в студії Тетяна Сарнацька. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. У минулі вихідні пострілом в груди був важко поранений відомий одеський активіст Олег Міхайлик. Ні полюванню на активістів. Під таким гаслом близько сотні городян зібралися на акцію протесту під стінами обласного управління Національної поліції минулої неділі. Величезна тополя впала у дворі житлового будинку на Польському спуску. Департамент міського господарства заборонив мешканцям повертатися в квартири і не надав тимчасового житла. В Одесі тривають напади на людей, не згодних з діями нинішньої міської влади. У минулі вихідні відбувся замах на життя відомого громадського активіста Олега Міхайлика. І цей випадок вже увійшов в історію міста як своєрідна точка неповернення. Субота, 22 вересня. Активісти збираються на пляжі Ланжерон, де проводять акцію зі знесення будівельних конструкцій. Олег Міхайлик – один з учасників акції. Вже через декілька годин надходить страшна звістка. В Олега Міхайлика стріляли. Стріляли на ураження. Напад був скоєний прямо біля дому, десь біля дому Олега. А живе він абсолютно поряд з головним управлінням Нацполіції в Одеській області. Це перше. Доставлений він сюди був в стані абсолютно критичному, тобто плюс-мінус 5 хвилин вирішувалось життя людини. По-друге, поранення вогнестрільне, вогнепальне поранення, поранена рука і проникаюче поранення грудної клітини. Лікарі кажуть, що був він, скажімо так, в дуже важкому, тяжкому стані. Кажуть, що зараз їм вдалося стабілізувати його стан, але він не знаходиться в свідомості. Декілька десятків активістів всю ніч чергують під реанімацію, де знаходиться Олег Міхайлик. Незважаючи на шок, в якому знаходяться друзі та близькі активіста, більшість з них впевнені – в Олега стріляли для того, щоб вбити. Как вы думаете, кто это мог быть? Я практически не сомневаюсь. Я могу назвать три фамилии, ответственных за сегодняшнее преступление. Это мэр города Одессы Геннадий Труханов. И это представители правоохранительных органов у нас в городе генерал Дмитрий Головин, начальник главного управления национальной полиции в Одесской области, и областной прокурор Олег Зученко. То есть вы имеете в виду, что по заказу этих людей были гастроли? Что касается Головина и Зученко, я считаю, что они исполнители, и на их совести лежит разгул преступности в нашем городе, постоянное нападение на активистов, которые мы с вами... То есть это либо попустительство, либо прямое соучастие. Виновником сегодняшнего преступления я называю мэра города Труханова. Стан активіста вкрай важкий. Поранення в плече та груди. Куля застрягла в легені. Олег втратив багато крові, пережив клінічну смерть. Більше літра крові в пленальній полості. Серце не задіто. Але куля там. Зараз ми йдемо, посмотримо, де вона є. На даному етапі больной виводиться із шоку. І вже, коли буде стабільний, будемо дивитися по необхідності, як доставати її або не доставати. Поки лікарі борються за життя Олега Міхайлика, на місці замаху на вулиці Осипова чергують декілька активістів. За їхніми словами, не дивлячись на те, що сам злочин стався буквально 20 метрів від обласного управління Нацполіції, правоохоронці прибули на місці майже через півтори години. Коли ми прибули на місце, поспілкувалися з хлопцем, який перебував весь час там, з'ясувалося, що правоохоронці прибули на місце та почали слідчі дії приблизно через півтори години після того, як було скоєно напад. Спочатку вони навіть не очепили всю територію, яка може мати істотне значення для слідства, стрічкою. І було виявлено приблизно в 30-20 метрах від магазину «Обжора» ще сліди крові. Прокурор Олег Зученко, який прибув на місце події, так і не зміг відповісти на численні запитання журналістів. Чи є інформація, з чого в нього стріляли, що використовувалося? Поки що. А коли примірно відбувся цей замах, напад? Біля 9-ї години вечора. Наскільки ми розуміли з того, що зараз робиться, він доволі велику дистанцію пройшов самостійно вже після того, як отримав поранення. Ви можете? Оглядом встановлено, напевно, від магазину і до
його привезли. На даний час, на жаль, це все. Будемо інформувати вас обов'язково. То, що слідчі дії необхідні, ограждення, місце преступлення і експерти з'явилися позже, і собаку визвали брати слід, а з'явилася десь через час. Ну, більше, ніж через час, навіть. Час 10, час 20, можливо. Ну, через час приїхало начальство і зображалась така вже діяльність активна. Тобто, ну, ви розумієте, о чому річ. Ранок 23 вересня. Стан Олега стабільно важкий. Куля, як раніше, в легені. З реанімації його перевели в звичайну палату. Через добу після подій правоохоронці так і не назвали можливих версій. Втім, у самих активістів сумнівів з цього приводу ніяких немає. Олег отстаивает один из ключевых моментов – это отстаивание в суде преступного зонинга, благодаря которому возможны все вот современные многочисленные махинации со стройками городской власти, которые нам известны. А получал ли он угрозы когда-нибудь до этого, до случившегося какие-нибудь? На него уже были нападения, угрозы он получал регулярно. На лікування Олега Михайлика потрібні кошти. Прохання – відгукнутися до всіх небайдужих громадян. Розрахунковий рахунок Приватбанку ви бачите на своїх екранах. Замах на життя Олега Михайлика сколихнув багатьох небайдужих громадян. Ні полюванню на активістів. Під таким гаслом близько сотні городян зібралися на акцію протесту під стінами обласного управління Національної поліції в неділю. Головна їх вимога – відставка голів силових відомств Одеси. Спустя сутки после покушения на Олега Михайлика около сотни одесситов собрались на акцию протеста под стены областного управления нацполиции. Об этом было известно еще накануне, и из этого никто не делал секрета. Было понятно, что покушение на Олега Михайлика стало, что называется, последней каплей у многих одесситов. Как и все, наверное, которые здесь пришли сюда, но возмущает то, что уже сколько этих активистов, сколько уже... Ну, вначале избивали, потом подрезали, теперь стреляют, а завтра что гранаты бросать или гранатометом обстреливать. Да, все хуже и хуже. Никаких действий со стороны правоохранителей. Ходят сюда, потому что создается у них стойкое ощущение, что гражданское общество Одессы пытаются подавить. Вот. Я понимаю это ощущение. Я не хочу строить конспирологические версии, что там просто взяли, всех заказали. Я их не строю, но такое впечатление создается, потому что сильно много нападений за последнее время. Почти полтора десятков покушений на одесских активистов, и ни одно из них по-настоящему не раскрыто. И вот огнестрельное ранение Олега Михайлика, целью которого было не запугать, уничтожить активиста. И понятным было желание людей увидеться с главой полиции, и главное – услышать его. Но, видимо, у главного полицейского города желания были абсолютно противоположными, и почтить своим вниманием гражданское собрание он не нашел возможным. Будем называть вещи своими именами. На Олега было совершено... из-за его активной политической и общественной деятельности. Олег не молчал, Олег был в первых рядах, и он говорил, что, к сожалению, вот это здание, на котором, возле которого мы сейчас находимся, что его руководители и областная прокуратура, что они не выполняют свои функции по защите интересов общества. Они не защищают общество от преступности, от коррупции, а выполняют на сегодня просто приказы или заказы действующей одесской городской власти. По сути дела, помогая этой власти на сегодня дерибанить и грабить наш город. Сращение преступной власти и покрывающие их преступления правоохранительной системы заставляет одесситов требовать отставки глав профильных ведомств – областной национальной полиции, Головина и прокурора области Жученко. На мой взгляд, совершенно очевидна первая версия, что господин Галантерник – это первый подозреваемый, с моей точки зрения. И, на мой взгляд, конечно, в Одессе этим вряд ли кто-то будет заниматься. Будут предприниматься, конечно, очень большие усилия для того, чтобы поднять этот вопрос на уровне Украины в целом, а не только Одессы. У многих активистов возмущение вызвал не только факт отсутствия главного полицейского города на акции, но и то, что даже охрана Олегу Михайлику была предоставлена после неоднократных обращений его друзей. Ничего
не очіплено, люди ходять, гільзи не знайшли. Тобто там вже невідомо, вже, хто там попорпався, розумієте? Тобто пройшло 1,5 години. Вони йшли туди дуже довго, хоча знали, що сталося таке. В лікарні теж це тільки на нашу вимогу, це вже пройшло, коли майже о 21-й стався замах, і десь о 2-й годині ночі ми сказали, там кількох поліцейських було, сказали, ви надаєте охорону Олегу Михайлику, так як є небезпека його життю. Вони так на нас подивилися, знаєте, що ви такої взагалі говорите? І саме тиск на них, що давайте дзвоніть, давайте викликайте сюди охорону, подіяв, і приїхали оце через півгодини автоматчики і чергують там. Вивод можна зробити слідуючий. Поки правоохоронителі бездіюють, жертви може стати любой із нас. Залишитися без даху над головою довелося мешканцям будинку на Польському спуску. На нього впало величезне дерево. Департамент міського господарства не подбав про надання тимчасового житла. Будинок номер 1 на Польському спуску споруджений ще за царських часів і тримається якимось дивом. А тут ще в ніч на неділю впала величезна тополя. Спасибі нашим предкам-будівельникам. Несуща стіна витримала. В 3 часа ночі от це случилось. З 4 часов ми визиваємо служби, МЧС, МЧС на Зелентрест. В общем, у нас вчора було цілий день, приходили всі служби, фотографували, розворачувалися, уходили. Третій раз позвонила в МЧС, приїхав представитель сюди, побачив, що у нас там в квартирі щелі, руку можна всунути. І визивав всі служби, нічого не виходить. Ушов, сказав, на першому-второму етажі, щоб ніхто не знаходився ночі. І утром приїдуть ці служби, нікого нет. Мешканці давно передбачали небезпеку і зверталися в Мікзелентрест. Там, як завжди, і самі нічого не роблять, і іншим не дозволяють. Хотіли його спилити. Вони сказали, що воно зелене, ми не спілюємо. А самі, якщо спілюєте, будете платити штраф. Ночували жильці, кому де вдалося влаштуватися. Як буде далі, незрозуміло. Дерево може пролежати ще довго. Замість бригади рятувальників з технікою, його розрізають маленькою ручною пилкою два працівника Зелентресту. У будинку живе кілька жінок-двірників. Мерія не потрудилася надати навіть їм тимчасове житло. Для міських чиновників ці люди існують тільки коли треба підмітати вулиці. Ми тут усі дворники, ми тут усі. Всі дворники, люди добрі, кажу, поможіть нам, поможіть, пожалуйста. Ми тут не приписані нічого, ми тут ніхто, ви розумієте, ми ніхто. І нас виганяють, що-небудь увольняємо, виходьте, куди нам йти, ми зносимо все, виходьте, куди. Я пішла до Страшного, його спросила, він каже до мене, звідки приїхали, туди і уїжджайте. А хто ж буде замітати? Не такі самі приїдуть, як ми? Як кажуть вірні соратники і прислужники нашого мера, довіряй справам. Ось вони – справи дбайливих батьків міста. Таке в них уявлення про європейський шлях розвитку. Олександр Виноградов, Андрій Терешник, телекомпанія «Круг». Незадовільна робота департаменту комунального господарства з підрізування дерев призвела до зупинки трамвайного руху. Під час сильних поривів вітру обломилися і впали гілки на контактну мережу 5-го і 10-го маршрутів на Французькому бульварі і вулиці Іцхака Рабіна. Великі гілки падали на дорогу на Рішельєвській і Рекордній. Пошкоджені легкові автомобілі. Знайти, затримати і притягнути до відповідальності всіх, хто займається незаконним продажем піротехнічних виробів в черговий раз, пообіцяли в Одеській мерії. Вирішити це непосильне для нашої влади завдання доручили Департаменту муніципальної безпеки. За дорученням самого Геннадія Труханова, Департамент муніципальної безпеки за участю працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій і поліції організував зустріч з керівниками підприємств, які мають ліцензію на проведення феєрверків. Про її підсумки доповіли на апаратній нараді. Проведена нарада з керівниками підприємств, які мають ліцензію на проведення феєрверків та здійснюють даний вид діяльності на території міста Одеси. Якщо підприємства проводять піротехнічні заходи легально, на основі ліцензії, який сенс давати їм вказівки? Небезпеку складають ліва торгівля і незаконне використання піротехніки. Те й інше в нас процвітає. Також будуть проводитися спільні заходи з перевірки умов реалізації піротехнічних засобів на об'єктах стихійної торгівлі. Для прикладу, 13 вересня під час проведення перевірки на одному з об'єктів в невстановлених містах було вилучено 486 одиниць піротехнічних виробів на загальну суму 7790 гривень. Так, 22.09 близько 23.05
Мешканці вулиць Говорова, Армійська, Сегецька налякала серія потужних вибухів, що тривала до 15 хвилин. Кампанії з непримиренній боротьбі з незаконною торгівлею піротехнічними виробами у нас оголошують щороку. І точно так же щороку по всьому місту торгівці абсолютно вільно розставляють лотки і отримують прибуток. А з ними й ті, хто цей бізнес кришує. Потім у всіх районах лунає канонада і тремтять вікна. При бажанні незаконний бізнес можна було б давно прикрити і карати за порушення правил використання піротехніки. Поки чуємо одні стандартні обіцянки. Одеська мерія раптово перейнялася проблемою відсутності зупиночних комплексів. Уздовж трамвайних шляхів стали з'являтися нові конструкції. І відразу стало зрозуміло, що встановлюються вони, що називається, для галочки. Справа в тому, що про комфорт городян міська влада знову забула. Нові зупинкові комплекси, про які любить говорити міська влада в рамках безперервного благоустрою, робляться, м'яко кажучи, для галочки, а не для людей. Здавалося б, зупинки в першу чергу повинні бути функціональними і виконувати своє основне призначення – робити процес очікування транспорту пасажирами максимально комфортним, хоча б, наприклад, захищати від негоди. Чого, на жаль, не скажеш про новобуди. Та й про який комфорт може йти мова, якщо людям навіть присісти нема на що. Ну, якщо з собою зонтик взяти, то да. Від вітру і від дощу сховатися теж немає ніякої можливості. На деяких зупинкових комплексах є варіант посидіти на лавочці, проте без навісу. Тобто вибір невеликий. Або ти сидиш і мокнеш в разі дощу, або ти стоїш і загалом-то теж мокнеш, так як під таким навісом і від дощу не сховаєшся. Скамейки є. Ну, нет скамейки. Удобно, нет, неудобно, значит. Пока сидеть на этом нормально, но это ж надо скамейки еще. Со всех сторон ветер. І дощ буде, якщо не буде закрита вона. Загалом ні комфортні безпека одеситів міську владу не хвилюють. Тут в першу чергу важливі зовсім інші показники. Освоїти якомога більше грошей під приводом турботи про одеситів. Боротьба з боржниками посилюється. Борг одеситів за водопостачання та водовідведення досяг більш 100 мільйонів гривень. А поточні платежі оплатили тільки половина городян. Инфоксводоканал вынуждены идти на крайние меры, ограничивать услуги даже от 100 гривен долга. Итак, рейд по неплательщикам вместе со службой КРОТ. Героев КРУТ 2/3. Обычная пятиэтажка на Черемушках, ничем не примечательная, но кроме как количеством абонентов, которые задолжали инфоксводоканалу за потребленную воду. Здесь этих самых должников 5 человек. Суммы у всех разные. Стартуют от 500 гривен. На все уведомления абоненты не реагировали, в результате пришлось задействовать систему КРОТ. Сумма задолженности абонентов составляет в пределах от 500 и выше гривен. Вот возьмем, к примеру, сумма долга составляет почти 600 гривен. Последняя оплата абонента производилась еще в мае месяце. Но прежде чем приступить к ограничению доступа к канализации, сотрудники инфоксводоканала после неоднократных предупреждений пытаются пообщаться с должником. На этот раз с хозяйкой квартиры должника встретились прямо в подъезде. Она сразу заявила, что долг погасит в течение часа. Я вчера заплатила, сейчас пойду еще заплачу. Представитель инфоксводоканала признается, зачастую так и бывает. Абоненты ждут до последнего, и только когда в их дверь уже постучали, сразу бегут все оплачивать. Пока хозяйка одной квартиры побежала в банк, бригада крота уже стучится к следующему должнику. Здесь предпочли дверь не открывать, но это не значит, что ограничение нельзя будет произвести. Абонент был предупрежден, но на контакт не идет. Все делается довольно быстро, а главное, что без доступа в квартиру. Теперь, чтобы возобновить услугу по водоотведению, абоненту придется оплатить не только всю сумму долга, но и расходы на подключение, а это не менее 2400 гривен. После полной оплаты погашения долга всего и также погашения услуг за растампонировку приезжает бригада на основании этих погашенных квитанций и производит растампонировку. День у нас где-то до 20 выездов, до 20 должников. У нас по городу работает очень много бригад с утра и до позднего вечера. Ежедневно отрабатываем должников в пределах до 100 абонентов.
Ужесточить борьбу с неплательщиками Инфоксводоканал был вынужден после того, как долг населения достиг рекордной цифры в 150 миллионов гривен. А ведь эти деньги нужны для оплаты электроэнергии, реагентов, горюче-смазочных материалов, да и в целом для нормальной работы предприятия. В противном случае сложно будет гарантировать бесперебойную подачу воды и ремонт сетей. Кроме того, что процент оплаты на сегодня составляет лишь 50%, так еще некоторые одесситы идут на хитрость. Сдают квартиры, где прописан один человек целым семьям. При этом устанавливать водомер не торопятся. В водоканале предупреждают, в случае выявления будет произведен перерасчет. Заявка подается в абонодел, где производится перерасчет. И сумма долга уже не та, которая имеется на сегодняшний день, а увеличится в 2-3 раза, а может и больше. Там происходит расчет за 3 последних года. В сентябре водоканалу уже пришлось ограничить порядка 2000 должников. И это еще не предел. Многочисленные бригады «Крота» работают ежедневно до позднего вечера. И, как уверяют в Инфоксводоканале, «Крот» придет каждому неплательщику, независимо от суммы долга в случае его непогашения. Наш выпуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 25 вересня в Одесі мінлива хмарність, часом дощ. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 9-11, вдень 16-18 градусів тепла.